Луки, святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Той час прийшов Ісус додому Симона, і рознеслася чутка про нього по всій тій країні. Те, що Симона була в тяжкій гарясі, його попросили за неї, нахилившись над нею, він погрозив гарячці. Гарячка відійшла від неї, зараз же підвівшися теща, почала йому слугувати, як заходило сонце. Всі, хто мав яких недужих на різні хвороби, приводили їх до нього, і він на кожного з них клав руки, оздоровляв їх. А з багатьох з них виходили також і біси, що кричали: «Ти син Божий!» Та він, грозячи, не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. Як настав день, він вийшов і пішов на самітне місце, і люди кинулись його шукати, знайшовши, хотіли затримати його, не пустили від себе. І він сказав їм: «Я знаю, він сказав їм, я маю іншим містам звіщати добру новину про Царство Боже, бо на це я покликаний і проповідував по синагогах у Галилеї». Я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми, люди, покоління, які живемо в сучасному світі, часто звертаємо увагу на те, що світ стає більш безбожний, матеріалістичний. Люди живуть, якби Бога не існувало. Ми шукаємо різні причини на це, і, звичайно, нема одної причини. Причин є достатньо багато, це можна дуже багато дискутувати, і кожна причина гідна уваги. Я хотів би лише сьогодні звернути на одну причину, про що сьогодні йдеться в Євангелії. Бачимо, що люди пізнали Христа, Господь зцілює, зцілив тещу Симона, зцілює інших людей, яких приносять до нього. І люди потягнуті, захоплені його особистістю. І до того захоплені, що, як Євангелія каже, хотіли затримати його, не пустити від себе. Але Христос каже: «Я маю іншим містам звіщати добру новину». Бачимо, що людина звіщає добру новину лише тоді, коли вона дійсно пережила це вірно і правдиво. Тоді їй хочеться ділитися цією доброю новиною з іншим. Бо це добра новина. Дуже часто в сучасному християни, ми, як християни, переживаємо, досвідчуємо Бога, але так і кажемо: це моє духовне життя, це моя віра, це мої переконання, це моя молитва. З одної сторони, це є правда, що це є моє. І це є правда, бо це мій особистий досвід, мої особисті стосунки з Богом. Але з іншої сторони, як би це було би моє, коли б інші не передали це, починаючи від особи Христа через його апостолів, учеників. Це нам хтось передав цю віру, наші дідусі, бабусі, батьки, друзі чи знайомі. Ми десь цю віру пізнали для себе, відкрили. Тому, напевно, одна з труднощів сучасного християнства тому є, що сучасне християнство не вміє, з одної сторони, десь глибше досвідчити Бога, а не досвідчивши Бога, не можемо про нього свідчити. Бо ми не можемо свідчити, проповідувати, говорити, євангелізувати, катехізувати про того, кого самі не засвідчили, самі не пережили. І тому, коли ми дійсно цей досвід правдивий маємо, ми не можемо мовчати. Це так і в людському житті. Коли ти маєш якусь гарну, приємну думку, ти не можеш мовчати. Ти зразу говориш про це, дзвониш до знайомих: «Слухай, хотів би з тобою поділитися». Тобі ж просунутий, ну, то в Фейсбуці пише про якісь добрі новини. Ну, бо хоче поділитися цим, що є для тебе доброю новиною. Християнство ідентично. Ми ділимося, коли це є доброю новиною для нас.
І тому, напевно, це ще не є до кінця глибоко нам доброю новиною. До кінця ми це не пережили як добра вістка, чому нам так тяжко про це свідчити і ділитися, вказувати іншим. Тому хай Господь все більше для нас дасть зрозуміти, відчути, наскільки Бог і Євангеліє для нас доброю новиною, щоб ми могли цією доброю новиною також ділитися з іншими людьми, яких Бог ставить на наше життя від дорозі. Амінь.